Вологі серветки, жарознижувальні препарати, знеболювальні. Аптечка, вогнегасники та вода – ось важливі атрибути відремонтованого сховища палацу творчості дітей та юнацтва. Його підготували за 3 тижні. І вміститься тут одночасно 90 осіб. Приготовано воду, приготовано невеликий запас їжі, що найважливіше – це медикаменти. І скоро з'являться тут творчі куточки, літературні, образотворчі і так далі, щоб діти із цікавістю змогли проводити час в цьому приміщенні. У кожному укритті мають бути місця для сидіння, усі комунікації, включаючи інтернет, сантехнічні приміщення, вода, медикаменти. Швидше за всіх підготувався до навчального року міський палац дітей та юнацтва. Тут облаштували укриття на 200 квадратних метрів. Ми пошпаклювали та покрасили стіни, встановили освітлення, встановили багато розеток, також зробили перегородку з гіпсокартону, встановили двері. Ми закупили питну воду, вогнегасники, аптечку. Батьки хочуть, аби їх діти відвідували гуртки, так кажуть у міському департаменті молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Вони провели опитування і з'ясували, 82% батьків за офлайн. У нас під департаментом 8 закладів позашкільної освіти, це 49 локацій, але ті заклади, які підпадають під критерії і ми можемо в цей новий навчальний рік зайти, це 21 локація. Але на сьогодні можуть відкрити лише ті заклади позашкілля, де є тимчасові укриття. Наразі повністю підготовлених вже 11. У решті ще триває підготовка. Аліна Моренко, Антон Панасенко. Новини 9 каналу.